Я з радістю приймаю виклик Альони Флор і хочу розповісти вам сьогодні, як почалася моя орхідейна колекція. Як я придбала свою першу орхідейку, як в мене почала рости потім колекція. В мене дуже цікава історія. І якщо ви маєте бажання, і так я розпочинаю. Першу свою орхідейку я отримала в подарунок. Привіт! Вирішила взяти вас з собою, бо їду на вечірню каву. Але хотіла сьогодні подякувати Альоні Флор, канал на Ютубі Альона Флор, яка живе у Франції. Вона теж дуже такий знаменитий квітникар. Вона орхолюб, так як і я. І в неї велика колекція орхідей. Вона прислала мені виклик. Прислала мені виклик на такий, ну, челендж називається в нас. Поділитися своїм досвідом, як до мене потрапила перша орхідейка і як почала рости моя колекція. Чесно кажучи, в мене дуже цікава така історія. Першу мені орхідейку подарувала моя така близька знайома, дуже добра моя знайома. Ось, і це була звичайна біленька орхідейка, звичайна білесенька. Нічого в ній такого особливого не було. Єдине, що вона була великоквіткова, і в неї був дуже довгий квітонос. Ну, напевно, сантиметрів 60-70. Самі квіточки були таким блюдечком, дуже відкрита, така кругленької форми квіточка. Ну, і мала трошечки якісь там жовтенькі плямочки на крильцях. Ну, це я вже зараз знаю, що це крильця. На той час в мене досвіду з орхідеями не було взагалі. Але в чому в мене, чого моя історія цікава? Тому що не з цієї орхідеї навіть почалася моя колекція. Хоча перша задумка про орхідеї якраз в мене саме з цією орхідейкою пов'язана. Якщо я знайду її фотографію, в мене десь є фотографії, тому що на початках це було років 10 тому, це був 2013 рік, тоді моєму сину було 12 років. Чому я це пам'ятаю? Тому що ми з сином поїхали на його день народження, і я отримала в цієї подруги подарунок, ну, в цієї моєї знайомої, тому що в неї теж хлопчик такого самого віку, як і мій синок, і ми поїхали до них в гості, вона нас запросила, щоб ми дітям відсвяткували разом день народження. Так ось, відповідно, я привезла цю орхідейку додому, і дуже після короткого часу ця орхідейка почали квіточки в'янути, спочатку по одній, там було дві такі галузки, два квітоноси, і спочатку по одній квіточці на кожному квітоносі знизу зів'яли. Я почала шукати інформацію, почала питатися, щоб мені син допоміг, тоді що так не було такого дуже багато відео в інтернеті. Але інформацію мені син знайшов і дав мені прочитати. І я прочитала, що можливо там не підходить ґрунт, можливо там ще якісь були причини. Ґрунту в мене не було. Крім того, що в горщику ота кора така дрібнесенька, міленька, і вона була така перемішка якась з землею навіть не торф, а і конкретно така от, ну так якби взяли землю з грядки, набрали і пересипали її мілкою корою. Ось так це виглядало. Відповідно, що я зробила? Я витрусила той горщик, квітку витягнула, промила коріння під водою, і не пам'ятаю, була чимось іншим зайнята і залишила ту орхідею в такому от відкритому стані. Я залишила її, якусь шклянку поклала, і так вона в мене в тій шклянці, напевно, за 3 дні простояла. Чому? Тому що не мала часу, то дітей до школи, то треба було щось вдома зробити, то я була на роботі. І отаким чином ця орхідея, напевно, вона і врятувала сама себе. Тобто моя оця зайнятість, вона дала можливість врятувати цю орхідею, тому що наскільки вона була перезволожена. І отей ґрунт, в якому вона була, був мокрим, якби я залишила її в тому ґрунті, мені здається, що вона би так і загнила. А так я обібрала оті такі, що були пусті корені, бо я побачила, що там буквально 2 чи 3 корінчика були таких ще світленьких, що ще можна було їх, ну, залишити. Остальне все я взяла ножиці і обрізала. А що саме цікаве, натрапила була на інформацію, що оці зрізи можна було просто обробити зеленкою. Що я і зробила? Я взяла паличку,
зеленку. І оті всі, що я обрізала кінчики, всі обмастила зеленкою. І чесно вам скажу, залишивши отак от її в відкритому стані, напевно, оті ранки, оті зрізи, які я обрізала, вони підсохли. І, відповідно, так мені здається, що це якраз і послугувало тому, що оті гниль ота припинилася. Добре, що шишия в цієї орхідеї не загнила, тобто не встигла. І ось я почала шукати ґрунт. Мені ж потрібно було купити кору. На той час я в Однокласниках мала відкритий вже тоді в мене був аккаунт, і я почала дивитися в Однокласниках. Там дуже багато люди пропонували такий онлайн-магазин, я знайшла. Ну, можливо, не було багато, але трошки було. Я знайшла онлайн-магазин. Вірніше, на той час навіть то був не онлайн-магазин, а то був один єдиний мужчина. Сам він армянин. З Росії, на той час не було проблем ніяких з Росією, бо це, я ж повторюся, це був 2013 рік. Тобто, на той час це було, ну, нормально, і з Краснодару. І я написала цьому мужчині лист. Написала йому, тому що я побачила, що він продає цеофлору. А цеофлори купити в нас, якщо би хотілося в Ірландії десь в якомусь садовому центрі, це просто було неможливо. Я могла знайти. І то я дуже-дуже важко знайшла керамзит, знайшла оцей садовий, називався він гідропонік. І я заплатила, не пам'ятаю тоді, за мішечок, який мав десь, напевно, 3 літри, може трошки більше. Такий пакетик, він коштував 11 євро, і це було досить дорого. Я шукала перліт, я питалася у всіх, оцей агроперліт. На мене дивилися великими очима, і фактично ніде його не було. Ну, добре, що я купила той. Ту гідропоніку, прийшла я додому, промила я гарненько водою, бо я, напевно, мию все. Ось, промила я водою ту гідропоніку, кипятком прошпарила, воно остигло, і отак от я ті корінчики, залишки, які були, я обсипала, я взяла той самий горщик, помила його з милом, пам'ятаю, мочалкою драяла, шкрябала, бо там таке щось було зелене на. Наче якась пліснява на тому горщику. Так як в мене не було іншого, я була змушена використовувати той самий, і я його, помивши, я його використала. Тобто вдала кип'ятком теж і заклала туди орхідейку. Ну, я ж кажу, вона 3 дні простояла в мене просто в пустій шклянці, чи то в баночці вже, не пам'ятаю на цей час. І тоді засипала оцим керамзитом, вже промитим, засипала сухеньким, засипала оцю ті залишки отих корінчиків. І там ті такі, ніхто мені не сказав, ніде я не прочитала, що треба було оті чажі залишити, і на тій чажі можна було закріпити все-таки орхідейку. Ну, так як вона мене хиталася і часто випадала з того горщика, що мені прийшлося зробити? Я взяла 4 палички, такі звичайні китайські палички, оце від їжі, і обтягнула довкола таким тоненьким дротиком, зробила таку якби підпору для неї. Так вона в мене там простояла. Я її поклала на віконечко, чесно кажучи, заглядала до неї кілька разів. І що саме цікаве, що я не поливала цю орхідейку, а я зробила підтончик, поставила таку невеличку якусь тарілочку, я пам'ятаю, як зараз. І туди я в ту тарілочку налила трошки води. Відповідно, напевно, керамзит все-таки натягував якимось чином ту водичку, тому що кожних 2-3 дні я підливала трошки води, бо вона щезала. Тобто та вода, вона не встигала випаруватися, але я думаю, що, напевно, керамзит теж її поглинав. І, відповідно, волога в орхідеї була. І я побачила, що вона буквально десь через 2-3 тижні з 3 сторін в неї з'явилися молоді корінці. Причому я вже побачила, що вони були такі, ну, напевно, по 2-3 сантиметри виросли. І я зрозуміла, що їй ця посадка сподобалася. Але що саме цікаве, що я вийняла дійсно оцей такий торф'яний стакан, який був під самою шийкою, що ось отам, отой пеньок, він аж загнив. Тому що це було отой кусочок торфу, що я вийняла зсередини. Він з нього капала вода. Тобто вони в магазині поливають ці орхідеї, і ніхто не заглядає і не дивиться, що там, можливо, ця вода холодна, можливо, вона не повинна залишатися, ніхто не звертає уваги, яка температура в приміщенні, а якщо ви знаєте, то в магазинах, там, де є продукти, температура не повинна перевищувати 9 градусів вночі, навіть працюють, ну не знаю, як в Україні, але у нас в Ірландії, наприклад, температура в магазині кондиціонером понижується до 9 градусів.
і вона вночі завжди от є 9 градусів. Там, де холодильники, там, звичайно, є температура, вона буде нижчою. Там, де холодильники, там до 6 градусів опускається. Але уявіть собі, там, де квіти, де рослини, там теж низька температура. І коли в день температура може бути 15-18, а вночі вона тільки 9 градусів. І коли оця орхідея є полита, причому так, доволі щедро, бо поливають квіти ввечері, і вони поливають, я вам скажу, і оці кімнатні, всякі листові, оці декоративно-листові рослини, і орхідеї однаковою водою, шлангом, прям так от зверху, по тих пластикових пакетиках. Чесно кажучи, коли я трошки обізналася вже з орхідеями, колись я побачила, як оце при мені буквально жінка взяла той шланг, і вона почала поливати. Я була шокована. Я кажу, Боже, що ж ви робите? Вони загинуть всі. А вона каже, нам все рівно їх списують. Тобто, їм сказали полити, прийшов менеджер, дав розпорядження полити орхідеї, полити всі квіти. Ось вона їх всіх і тим шлангом поливає. Ну і в результаті, значить, я побачила, що там той кінчик отого пенька, який був в орхідеї, в тому мокрому такому торфі, він був зігнив. Відповідно, я це все обрізала, як я вже сказала, я і корінці пообрізала, я обрізала отой. Я прочитала в інформацію, що якщо така трапляється ситуація, от у вас листя почало в'янути в орхідеї, потрібно вийняти з горшка, обдивитися довкола, якщо є гнилі, там було написано водянисті корінці, їх треба просто взяти і обрізати. Що я і зробила. Я все обчикала і, правда, обмастила все зеленкою. У мене вся буквально і шийка, і коріння, все було обмащене зеленкою, бо я ж там і листя пообрізала теж, бо там деякі кінчики листочків були жовті. Я їх теж обрізала, ну це все по незнанню. Відповідно, зараз згадуючи цю всю ситуацію, мені і лячно, і смішно, і самі від себе соромно, що я така необізнана і отак себе повела з такою, дійсно, гарна рослинка, вона гарно виглядала, все можна. Ну, вона в мене, недовго вона в мене прожила, тому що вона випустила квітконос, ті квітоноси обсохли, і вони, звичайно, не могли жити, бо я ніде не прочитала, що коли така ситуація з корінням, то бажано обрізати квітконоси, щоб вони не забирали зайву енергію в рослинки. Ну, я любувалася квітами. Ну, така картина вийшла. Вона відквітла, вірніше, в неї обсипалися ті квіточки, всі одна за одною, квітконоси в неї пожовкли, я їх обрізала, причому обрізала знов-таки попри саму шийку, не залишила навіть сантиметра вільного. Я зрозуміла, що воно їм не потрібне. Ну і відповідно там десь потім в ті зрізи, напевно, потрапили бактерії, та всяка інфекція, і розвився фузаріоз. І відповідно листочок по листочку відпали листя. Хоча вона випустила була квітконос, і що саме цікаве, що листочки відпали. Я коли з роботи прийшла, відпав останній листочок, середній. А квітконос, отой, що був, вона випустила завчасно, він так і залишився на ній з трьома квіточками, такий нещасний. Ось, так що та орхідейка в мене відправилася в Орхорай, відправилася в інший світ. Я за той час, оце поки це в мене з цією орхідейкою я бавилася, поки я там її рятувала, щось робила, поки вона мені ті корінчики наростила, було три корінця, більше її не виросло. Ось тому, що як я розповіла, що там я обрізала квітоноси, всякі оті процедури, які я з нею робила, вони були їй не на користь. Тобто там вже хвороба розвивалась в самій середині самої рослинки, я того не знала. Але я домовилася з цим мужчиною, з цим армянином, я домовилася про цеофлору. Я побачила, що він продає цеофлору, і ми з ним почали переписуватися. І що саме цікаве, на той час в нього був теж свій канал в Ютубі. І він мені скинув посилання, я зайшла на його канал, почала дивитися, він показує, яка в нього колекція орхідей, показує мені, показує він, як він пересаджує орхідеї. Це був для мене такий перший Ютуб-канал конкретно з людиною, яка займається орхідеями. В нього на той час теж була невеличка колекція орхідей. Але я питаюся в нього, але чи могли би ви мені прислати оцю цеофлору в Ірландію? А він тоді каже,
Я можу попробувати. Яка проблема? Тільки якщо ви заплатите за пересилку, бо це флора сама по собі важка. Тобто пакет, який має, здається, 850 грам він мав вмісту, але вона досить важка і вона буде важити десь кілограм, кілограм 200, напевно, отой пакетик. Я кажу, жодних проблем, я заплачу за пересилання, я заплачу все. Відповідно, він питає, скільки ти хочеш, то я замовляю 4 пакета цієї цеофлори, і він мені висилає. Але я отримала цю цеофлору, до цієї цеофлори він мені вклав 2 маленькі орхідейки. Він мені вклав чисто подарунок, я їх, що зробила, висадила в цеофлору. Я ж не знала, що це додаток до ґрунту, що це не просто ґрунт. Але я їх посадила, я їх отримала, все, я взяла ті пластикові шкляночки, зробила там дірочки, щоб водичка витікала. І мене певно якимось заднім чуттям я зрозуміла, що я повинна не замочувати, щоб ця цеофлора не набирала, бо я взяла її в руку, і коли я почала її промивати, я ж промивала керамзит, він твердий і він не розчиняється. А я, коли почала промивати цеофлору, з неї почала текти така жовта вода. І коли ця набралася, от самі оці крупинки, оті гранули, набралися води, тому що я ж намочила, я залишила на якихось півгодини, мабуть, оте все намочене в тій мисці, потім я через сито проціджувала. Я зрозуміла, що коли вона намокає сильно, я взяла в пальці, і вона в мене в пальцях розсипалася. Тобто, мочити її багато не можна. Зі мною як глина. Я думаю, що з якоїсь глини. Потім я вже прочитала, що таке цеофлора. Я дістала той пакетик, з якого я висипала, який я отримала від нього. Я почала читати, що це додаток до ґрунту. Його можна давати буквально жменьку. Якщо є, наприклад, горщик, той самий, наприклад, ви маєте фікус, чи ви маєте якісь інші там драцену, ви маєте ще якісь домашні рослинки, то його можна додати до ґрунту, і вона тримає вологу. Вона служить таким, якби, вона забирає зайву вологу з ґрунту, тобто вона витягує на себе зайву вологу, якщо в ґрунті є багато вологи, тобто перезволожений ґрунт. Вона забирає на себе зайву вологу. Але коли ґрунт є вже підсушений, в ній зберігається оця волога, і вона потім віддає її ґрунту. Плюс вона має харчові властивості. Оце є обпалена глина. Оці гранули – це є ця обпалена глина. І вона дійсно є дуже корисна для рослин. Ну, це вже було потім. Але я спочатку промила оту цеофлору, засипала нею корінчики, засипала отам тих, там було 3, по-моєму, чи 2 орхідейки, здається, він мені прислав, 2 чи 3. Я засипала, і ви знаєте, вони навіть почали випускати корінці, але що я зауважила, що вони запускають спочатку корінчики, ростуть до цеофлори, а потім вони закручуються до гори, і вони в горщик лізти не хочуть. І тут вже, скажімо так, з власного досвіду я почала робити висновки, що значить треба щось зробити інакше. Тобто ці маленькі рослинки потрібно пересадити. І ось так, ось цієї цеофлори я почала свою колекцію, тому що він мені прислав 3 оцих молоденьких рослини. Це були підростки, як на мене тепер це був розмір горщика 2,5. Так як вони прийшли мені взагалі без ґрунту, вони були відкрита коренева і вона була обмотана мохом. І що саме цікаве, що я ж той мох розмотала, я його викинула. Я ж його не подумала, що його можна використати у посадку. Ну ось така от моя цікавенька історія про орхідейки. Ось, і вже потім я почала приглядати до орхідеї. Я його запитала, що це за орхідейки він мені прислав. Він мені прислав фотографії, як вони мають квітнути. І скажу вам, що так, я потім вже, він мені розповів, що потрібно мати кору. Я в нього замовляла кору. Потім, до речі, звати його Радж Мартіросян. В нього зараз є на Ютубі канал, того теж є, але він продає орхідеї онлайн-магазин великий, в нього навіть зараз є своя теплиця, в якій він вирощує орхідейки. Він закуповує дуже-дуже маленькі, він закуповує фласки, він розсаджує орхідейки і він успішно продає. Але що саме цікаве, що його магазин почався
з мене. Почався з того, що він мені відправив цього флору, йому вдалося переслати. Після того він переслав кілька рослин людям по Росії, там своїм знайомим якимось. І потім вже він почав закуповувати більшими партіями. Він робив такі магазинні закупки. В магазині він робив такі онлайн, то було все покупки. Ми замовляли в нього рослинки. Я в нього довший час купувала. І от в мене є, скажімо так, третина, напевно, орхідей, які в мене в колекції залишилися. Це є від Раджа з його магазину Орхорай. Ну, продовжимо розмову, бо я трошечки відлучалася, і на вулиці вже стемніло. Покажу вам трошки вечірньої Ірландії. Їдемо з вами назад, до Еніс, бо я виїжджала за межі. І вернуся знову до розмови про орхідеї. Отак, з тої покупки Цеофлори в мене почалася моя колекція. Тому що прислав мені Радж в подарунок кілька орхідей, а вже потім я у нього замовляла орхідеї. Знайшла потім групи, була одна група ВКонтакті, теж я там замовляла кілька орхідей, але небагато, тому що чомусь той продавець, та продавщиця, вірніше, та продавчиня орхідей була не дуже, ну скажімо так, не дуже чесною, тому що вона полічила, порахувала, що я живу далеко, в Ірландії, і я не приїду до неї сваритися. І вона мені прислала, скажімо так, вже вбиті орхідеї, по ідеї вбиті вони були, тому що живого місця вони, коли мені прийшли, орхідеї були в посилці всього тільки 6 днів, тому що на той час кур'єри працювали дуже чітко, і за 6 днів в посилці приходили просто сухарі. Тобто приходили орхідеї, які вже і коріння в них було знищене, не то, що там воно зогнило, або... Тобто взагалі орхідеї були неякісні. Ось, тому я відмовилася і помаленьку ось так деякі орхідеї, які я купувала в магазині, в нас, наприклад, в садовому центрі, є такий великий садовий центр, там, правда, я кілька разів я була там, хотіла познімати трошки відео, але власниця того центру не дозволяє. Вона сама має свій канал на Ютубі, де вона рекламує свій магазин, і вона не дозволяє в неї знімати. Ну, ось така от невеличка була моя розповідь, як почалася моя колекція, і до сьогоднішнього дня в мене вже зараз більше 200, це точно, залишилося, тому що час від часу деяка орхідейка, особливо коли є влітку, наприклад, деякі орхідеї не переживають через зиму, тому що я маю і інші рослинки. Ось в цьому домі в мене вже, скажімо так, температура стала, то я можу зараз вже розраховувати, чи мені полити більше, чи менше, тому що в мене тут вночі температура не падає нижче 17-18 градусів. Ну, а раніше температура могла опускатися навіть до 12 на кухні, там в попередньому будинку, тому що там була така плиточна підлога. Ось, і робилося дуже холодно на кухні, на першому поверсі. Ну, ось така от невеличка моя історія. Багато не буду затягувати, тому що їдуть зустрічні машини і трошки небезпечно. А так, ось бачите, яке в нас ще таке темно-темно-фіолетове небо. Ще не дуже стемніло, але вже і не дуже світло на дворі. Зараз 9:30. Раніше ще в 10:30 було видно. Ну, ще, скажімо так, місяць тому, в липні, ще було видно 10:30, навіть коло 11 години, тільки трошки темніло. Ну, а зараз вже у нас осінь, серпень місяць, особливо зараз вже кінець серпня, це вже навіть відчувається по повітрі, яке вранці досить прохолодне. Ну, ось, така моя невеличка історія. Я думаю, що я виконала завдання. І ще раз дуже-дуже вдячна Альоні Флор, за такий цікавий
проект. Ну все, вам дякую за увагу і всім пока!